відзначає 70-ту річницю з дня створення Української повстанської армії. Метою нашого заходу є вшанувати пам'ять борців за волю України, а саме нагадати про героїв УПА, про їхній вибір шляху, вшанувати пам'ять зміцненням своєї насамперед позиції, своїми відповідями та рішеннями, та підняти патріотичний дух українців. Наш обов'язок перед загиблими за українську землю не лише в тому, щоб згадувати їх. За владу! Смерть ворогам! Бандера! Шухевич! Герої України! Крест!